щастя щедро дарує доля. Хай зозуля довгих років напоїм. Від землі вам сили, від води здоров'я, а добра від сонця хай вам Бог дає. Що гірко, так? Гості будуть кричати гірко, гірко. Ви будете цілуватися, а тоді цей шедевр кондитерського мистецтва ми попросимо хлопців відправити на кенді-бар, де біля фуршету, де він буде знаходитися до самого завершення весілля. І кожен з вас, дорогі друзі, буде мати таку можливість скуштувати цього смаколика. Правда, молодята? Ви не скупі, дозволите. Лише й велике прохання не брати додому їсти тут, шановні гості, аби всім вам вистачило. Ну що, молодята, давайте, частуйте один одного. Гості спостерігають за тим. Солодко? Солодко чи ні? Гірко! Я попрошу хлопців, заберіть цей смаколик.